Хіт FM. У неділю, 7 квітня, спостерігатиме... Elon Musk. Anyway, Опівночі покажуть термометри близько 19 градусів вище за нуль. У центральних регіонах до плюс 21, на сході плюс 22, а на півдні та у Криму 20-21. У Києві та області погода буде переважно хмарною із прояснями, без опадів і максимально в день до плюс 17.